Сьогодні маємо війну не тільки на сході країни, ту, яку ми явно бачимо. Сьогодні ми маємо війну із внутрішнім ворогом. Але це те, що проросійські сили, навіть деякі з відомих політиків і з маловідомих, намагаються дестабілізувати ситуацію шляхом конфронтації, шляхом вироблення недержавницької позиції, шляхом розхитування ситуації і створити політичну кризу. Насамперед, це стосується сьогодні тих людей, які кидають заклики щодо Авакова, щодо тих людей, які дійсно діють на благо нашої країни. Я хочу привести приклад маловідомого такого народного депутата Корнацького, який намагається сьогодні, використовуючи ситуацію в Кривому озері, розкачати ситуацію. Суть всіх цих дій состоїть в тому, що ці люди хочуть створити політичну кризу і таким шляхом дестабілізувати ситуацію в країні. Я майже дві доби провів в Кривому озері. Я спілкувався з жителями, з рідними загиблого. Ми за те, щоб покарати винних. Але я категорично проти любих політичних спекуляцій на цю тему.